Ми є в Києві, знаходимося на Позняках. Це є та місцевість, та частина Києва, де знаходиться наш католицький медіа-центр і наше телебачення. І звідки дуже добре видно, коли їдеш в сторону центру Києва, така невисока гора в Києві називається саме Лиса Гора. Дуже модно зараз туди ходити, щоб робити різні обряди язичницькі, і стало насправді популярно. І хочете сказати щось таке, як це є наша правдива релігія тут в Україні, бути язичником і давати культ різним богам саме на, чи на тій горі, чи на інших горах або точках України. Це є наша правдива релігія. Немов, ми всі зараз мусимо покинути християнство, бо це є щось таке, яке прийшло через не знаю, і різних людей, котрі принесли нам чужу релігію. Бо наша – це є саме цей культ, чи до вогня, чи до інших богів. І дивіться, що інколи, насправді, давайте будемо по-чесному. Якщо ми є вірні, інколи може бути прихована форма спокуси, коли дивимося на людей, як живуть, хто збере хабари, хто має дружину і крім дружини ще одну другу жінку, або дівчину і гуляє, або навпаки, хто має чоловіка, гуляє наліво. Хтось вирішує, як жити, як, і немов в цьому є сила. Робити те, що я хочу, як я хочу. І коли я хочу. І шкода тоді нам думати, інколи, не кажу, що завжди, але інколи шкода, що я християнин. І нам немов соромно, що я не можу робити те, що інші роблять. Бо я християнин. Я можу ходити в церкву, я можу насправді бути чесним на роботі, можу брати, не можу вимагати хабари. Як християнин, можна, якщо щось, прийняти, скажімо так, вдячність, ми це так називаємо. Ну, брати хабари, ні, вимагати хабари, ні, але, ну, якщо людина, ну, намікати на вдячність, ну, можна. Також не можна. Не можна робити певні речі, які інші роблять, одним словом. Шкода, правда? Інколи, навіть якщо не маємо відваги сказати ці слова, бо я християнин, навіть і ці слова не можу сказати, що шкода бути християнином. Але в серці інколи це відчуваємо. І кожен християнин, може, не цими словами називає ці почуття, але кожен християнин інколи переживає цю спокусу. Шкода, що я не можу. Дивіться, що нам говорить Ісус Христос. Сьогодні в Євангелії сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите». Не блаженні ті, які взагалі не знають нічого про християнство, про віру і можуть жити як попало, як хочеться. А каже Ісус Христос, ні, блаженні ваші очі, блаженні ви, які бачите те, що бачите. Може, тоді зараз належить нам задати питання, а що ми бачимо загалом? Ісус Христос мав на увазі, блаженні ви, що ви бачите мене. Бо були пророки, які жили побожно, вели святе життя і не побачили мене, не встигли. Це був інший час. І не змогли. Знали, що я мушу прийти. Пророкували мій прихід. Очікували, а раптом, може, він прийде, коли я ще живу. Але всі померли. Це ви блаженні. Може, ви не очікували такого, не пророкували такого, але натомість ви бачите мене.
Кажу вам, що багато пророків і царів навіть, бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили. І почути те, що ви чуєте, але не почули. Цікаво, що Ісус Христос називає нас блаженними, нас, а не тих, котрі йдуть на лісу гору поклонятися Богам, бо не знають Ісуса Христа, бо не хочуть знати Його, хочуть знати іншу форму життя. Ні, Ісус Христос каже, це ви блаженні. Переживаємо такий переріздвяний період. Готуємося на зустріч з Ісусом Христом. І Ісус Христос сам нам каже, насправді вам пощастило, можна сказати, образно кажучи, те, що ви народилися після мого пришестя. Бо могли би, так само як пророки, народитися до мого народження і не бачити мене. Коли ми чуємо ці слова Ісуса Христа, ми мусимо задавати собі питання, чи я відчуваю насправді вдячність за те, що я зустрів в моєму житті Ісуса Христа, чи навіть просто ходжу в храм або не ходжу в храм, бо ніколи не ходив, або завжди я ходив. Маю на увазі, чи знати Бога або не знати Його, насправді грає важливу роль в моєму житті чи ні. Чи я насправді відчуваю, що я хочу бути більше і все більше християнином чи ні. І зараз мова не йде про те, як довго я християнин, як довго йду в храм. Чи я сьогодні хочу бачити Ісуса Христа і відчуваю бажання бути з Ним? Чи просто через привичку я молюся або зараз переживаю цю службу Божу? Бо хтось скаже, я прийшов в цю каплицю. Або я вже через телевізор, або через інтернет дивлюся. Те, що ми є тут, це не означає, що у нас є гаряче бажання зустрітися з Христом. І тому сам Ісус Христос каже, ну, я зараз тут перед вами, блажені ви. Але чи у нас є це бажання бачити Ісуса? Зараз, за кілька хвилин, Він буде тут прямо на вівтарі. Ми маємо цю віру, що Він кожного часу, кожен раз ми відправляємо службу Божу, Він приходить в тілі. Це вже не хліб. Це є вже тіло Христове після молитви священника. Да? Так само, як Він народився в Вифлеємі 2000 років назад, з копійками, так само і сьогодні прийде і буде тут перед нами в тілі. Каже Ісус Христос до нас, блажені ви, що ви побачите мене. Побачите зараз. Блажені ви. Нехай в нашому серці буде бажання Його бачити і бути з Ним. І пережити те, що залишилося у нас із цього сьогоднішнього дня, пережити цей залишок дня з бажанням бути постійно з Ісусом.